Вітаю глядачів. Сьогодні подивимося 41-й номер автолегенди вантажівки Кунг-1М на базі ЗІЛ-157К. Ця машинка мені сподобалась, тому я її взяв, тим більше в мене 157-го так немає багато, тільки є один від ССМ бензовоз. Огляд вже є на нього, а це мій інший ЗІЛ. Ще треба буде колись бортового взяти. Розказувати я багато не буду. Історію в попередньому відео я розказував. Ось, ця моделька мені сподобалась. Кабіна в неї металева. Все решта пластмаса. Ось, фари окремі детальки. Дзеркала бокового огляду та щітки лобового скла. Все решта вилите з кабіною, профарбоване. Таке досить спрощено для журнальної версії. Добре, що в неї салон розфарбований, сидіння коричневі. Не знаю, як вам показати, не видно буде, напевно. Ось так, то трошки збоку видно. Ну, зараз я попробую підсвітку вімкнути. Ну, щось та підсвітка мало що дає. Ну, давайте спробуємо ось так. Ось, видно сидіння коричневі. Там панель приладів вам не видно, але вона також прилади профарбовані, досить непогано. Колеса також зроблені непогано, шини з візерунками, колісні диски гарно пророблені досить. Все досить гарно зроблено і відповідає своїм розміром. Ось. Ззаду драбинка на кунзі. Стопи вилиті з номерним знаком, тут стоп, і з рамою профарбовані. Ось так. Ось звідси вам буде салон видно краще. Профарбовані прилади. Досить так непогано. І сидіння коричневі. Тут знизу запасне колесо. Давайте зразу знизу глянемо. Лебідка за бампером переднім. Видно мости. Досить непогано так. Глушник профарбований іншим кольором, окрема деталька. Видно всі кардани, коробку роздач, імітація двигуна. Ну, так непогано, як для журнальної модельки. Ось, гарний ЗІЛ мені сподобався. В комплекті йде журнальчик, як завжди. Там є різні фотографії, технічні характеристики, але я не буду вам показувати. Хто хоче, придбайте собі модельку. Зійдемо зараз її ставити на місце. Ось тут в мене місце для ЗІЛа 157-го. Ось тут є це його 157-й бензовоз від ССМ. Оце буде тут його місце поки що. Поки що буде тут. Все, дякую за увагу. До зустрічі.